Нива та «Украгроком» є конкурентами в першій лізі чемпіонату України з футболу. Тож до початку матчу 1/16 Кубка України між командами особливо фаворитів не виділяли. Все ж за принциповістю вихід у 1/8 Кубка виявився бажанішим для господарів, які вдома ще не знали смаку перемог. Попри дощ та болото, гравці Ниви це підтвердили, відкривши рахунок уже на 5-й хвилині матчу. Своєю нагодою сповна скористався Ігор Мельник. В подальшому зелено-жовті продовжували атакувати ворота суперників та в основному контролювали хід зустрічі, хоч і без небезпеки біля своїх воріт не обходилося. Втім, зрівняти рахунок «Украгрокому» так і не судилось. Всередині тайму Нива забила вдруге. Арбітер призначив пенальті у ворота гостей із головківки. У штрафному збивають того ж Мельника. Він же і реалізував 11-метровий удар. Не дала Нива оговтатись «Украгрокомівцям» і після перерви. Вже на першій хвилині другого тайму Андрій Кікоть вколотив м'яч під поперечку гостей. Голкіпер виявився безсилим. Надалі глядачі побачили іще кілька видовищних моментів, причому біля обох воріт. При цьому за подвійну жовту автор третього голу Андрій Кікоть покинув поле. Втім, на результат це вже не вплинуло. 3-0 на користь Ниви. «Украгроком» кубкове змагання покидає. Коментувати дуже важко, програли 3-0, але важко грати на такому полі. Хотіли щось, якісь конструктивні дії зробити, але на такому полі треба грати попроще. Ну, не вийшло, пропустили 3 гола, не забили. Ну, я просто ребятам благодарен. Я вже говорив, що ми в боргу перед своїм болівальником, тому що не могли на домашній арені перемогти. От, хоча мали хороші ігри, чесно скажу, і грали неудачно. От, а сьогодні, я кажу, просто десь трошки поталенило. І плюс самоудача футболістів. Поле важке, ви бачили дощ. От, я думаю, що сьогодні правильно і грали. І незважаючи на це, ми все-таки старалися грати в пас, комбінаційний футбол, і грали досить швидко, рухався м'яч сьогодні, і швидко рухались футболісти під м'яч. Це саме основне, я думаю. На запитання, кого б хотіла Нива в суперники 1/8 Кубка, Ігор Яворський відреагував так. Я слухав виступ Івиша, він хоче Шахтар, а я хочу футбольний клуб Тернопіль. Нам не потрібно буде тратитись, не потрібно буде гроші тратити на поїздки, готелі, харчування. І тут вдома підготуємося і зграємо хороший місобойчик, як кажуть, хороший матч. Втім, жереб не надто співпав з побажаннями ані Івегеша, ані Яворського. За вихід в 1/4 Кубка України з футболу обом тернопільським командам дісталися представники прем'єр-ліги. ФК Тернопіль після перемоги над першоліговим ФК Полтава заграє проти полтавської Ворскли. Нива прийме київський Арсенал. Базовим днем для проведення матчів стадії 1/8 визначили 30 жовтня.